Да, то циганська наша народна одєтва. Мої батька робив, мамка, ну і мене навчили трудитись. Ну так, понесли, чи продала, чи там. Заробляти на хліб, що було. Можете вже показати, як ви це робите? Можна сьогодні, без проблем. Беремо, застругаємо ту. А то що за дерево? То лоза. Така, що вона не боїться нічого, на 3-4 роки стоїть. От. 3-4 роки? Да. От. І тепер беремо, згинаємо його, отак, управляємо. Лучка? Да, лучок, осторожно. О. Управляємо, сюди ставимо його. О. Беремо лозу. То ви трішечки вже заготовили щось, бачите? Так, да, заготовив. Крутимо сюди. О. Я вже був в багатьох селах, ромських таборах, але бачу, що у вас лише робить таке. Так. Да. Покоління з покоління, то йде, йде. Треба, щоб дерево постояло, або можна? Не можна. Зразу можеш, наріжеться десь у лісі, біля річки, і можна зразу робити. Потім, коли воно зсихається, воно не ламається? Ні, воно не ламається, воно буде стояти от, беремо так. А то для чого зробити? То вуха ложимо. О, так. Беремо два гвоздики. Давай, тим поможе. А я не можу, не то. Один. І другий тут. Забиваємо. Ну, забиваємо, щоб воно не розходилось. Люди картошку сиплять. Картошку можна туди? Да, можна картошку. Овочі, все там, ну, не овочі такі. А скільки десь кілограм може витримати? Кілограм 10, 15, 20, і воно буде служити так. А вони все одного розміру у вас, або може бути різні? Ні, ні. Можна менше, більше, які хочете. Які розміри хочете. Ну, а в яку пору року там найбільше от вам приходиться робити? Якщо в сухому стоїть, щоб дождик на нього не падав, не ніч, 3-4 роки може стояти. А найбільше продається в яку пору року? Продається постійно. Коли картошку вибираємо, то робимо і людям несемо, і люди картошку вибирають спокійно. Чи потрібен якийсь спеціальний інструмент? Так, да, є у мене, ну, забрали. Родичі забрали, теж роблять кошики? Ну. А ви лише одні тут в селі робите ці кошики? Ні, роблять, то много, ну. Кожен старається, щоб продукція його була отлична. Вдається вам якось прокормити цими кошиками сім'ю? Ну, як тупо, щоб, як сказати. А велика у вас родина? Родини много у нас. Скільки у вас? У мене 5 дітей, 16 внучок. Внучок? Так. Да. Всі дівчата? Ні, хлопчики. Хлопчики. Бачу, за стільки років рука у вас набита. Так, да, я знав у день робити по 8, 10, 12 штук, 13. Ну, а словаки брали, до мене їздили. Ну. Ти сюди приїжджають до вас словаки хтось? Так, да, хоче, що займається, у нас купляє, там перепродує. Отак. Далі крутимо. Вушка. Угу. Саме головне – це вушка. Згинаємо і беремо отак. О. Тут обрізаємо,
Все. Так, хробло. О. А жінка буде плести. О. Чи вдалося б у мене з першого разу? А чого ні? Показати два рази чи три рази, що тут такої школи нема. Тільки робити. А звідки, як ви думаєте, у ромів з'явилася ця? Ну, то, як вам сказати, від прадіда до прадіда йде. Мій батько там, дідуся робили, указали раз, другий раз молодим пацанам. Ну і ми робимо так, проживаємо, робимо. Хліб наш такий циганський. То якесь ромське ремесло? Да, то ромське ремесло. Ось, дивіться, о. Так. Клеї. Яка ціна такого у вас одного кошика? Ну, був раніше. За друзьких, на то були гроші, 3 рубля, 4, а тепер так, сотня, 100 гривень. Ну, де як продати? Де 80, де як продати? Де як добре, як базар? Або картошки насипають, ту корзинку, хто має, коли родиться добре. Гвоздики вам ще понадобиться? Ні. Ні. Лише два, так? Да? Да. А може ліпше три для своєї вірі я забив? Три. Гвоздики. Всі внуки біля баби збираються. Так. Да. Без внучок не можеш. То на, наші, наші, як вам сказати, життя наше такої. Радість, так. Да. І велика так, радість. Так, вдома, лише зараз передзвоните. Через 15 минут передзвоните. Я чую, що у вас тут в таборі говорять лише українською. Українським, тому батьки наші знали, старі. Материна тут не знаємо. Ромську ви вже не знаєте? Ромську слабо. Ну так я розумів говорити. У мене... У вас так, якщо розумієте, трохи розмовляли, як можу люди по-ромськи? Так ні, по-мадярськи чуть-чуть розумів. По це, ну так. По циганськи. От так, беремо. І це жінка, жінка буде плести. Сюди ставимо. Чоловічу роботу вже зробили? Ні, вчора раз не зробив. Я більше робимо, та сину так люди купляють, сину дають худобі. Комбікорм, ну ні, колись було за друзьких, то давали, як то, село, колхоза, колхози брали у нас, ми заготовляли, вони брали, за картошку, за гроші давали. О, тепер робимо. Бачу дерево, скільки ви не крутите, а все одно воно не ламається. Ні, то ще воно, так сказати, ще не нормально. Воно нормально, туди, коли листя впаде, чуть-чуть морозок, оттуди воно нормально. То якраз і ну, зараз да. Так, ні? Так. Да. Воно буде стояти і стояти. Всю комбінацію рухів ви вже знаєте? Та то на пам'ять. Скільки року навчився. Так на хліб заробляємо.
жінки носять, нігде ніхто не працює, так, але циганська робота. Не можеш свистіти, всі гроші висвистити да. В таборі. Правильно, так. Да. Зубу нема. Вже попортили на всіх кошиках. Так. Да. І повипадали. Так. То називається ребра. Ага. Ребра. Є 9 ребер, є 12, є 18 ставиться. То вже занадто великі 18. Так, да. 18, 12, 9. От зараз ставимо так. Даєш йому хто робить, то маленький, ти то сто мене пшехопав. Ні, то маленький. Ножичок хочеш дати? Ай, він принес маленький ножик, то маленький. Ти й досить липке дерево. Ну. Не робте, ти то маленький. Вони це не треба нічого. Справляється дідо, баба? Справляється, звісно. А дідо любить працювати чи ні? Я за ночь знав не спати. Ну, знав зробити 12, 10. Коли скільки? Продавалися всі? Так, да, продавали. Кноковці, Кам'яниця, Ужгород. На базар їздили, даміш. Бачу, діти лише спостерігають, але робити вже це не хочуть. Та чи ні, будуть, ну лише малі. Є такі, що беруться. Може, думають, заробіток вже маленький. Та що, ні. Може бути і так. Аліна! Ліпше підуть собі кудись на роботу. Ну, то буде досить. Аліна! То вже останнє буде, так? Да? Так. Ну, як достану до вас. Діду Дюсе, як я розумію, ви сплели от дві частинки. Да. Серединку ви сплетете вже пізніше, коли воно трохи постоїть. Да. Ну, і має вийти воно. От таке. Мабуть, от така кордина має вийти. Така от вийде. Ну, досить гарно. Дивлю. Лізе багато чого. Гарно. Ну, хвороту будеш, думай. Табор у вас багатий на дітей. Ой, Боже.